Сьогодні азербайджанці обирають президента. Несподіванок не чекають, швидше за все, чинного главу держави Ільхама Алієва переоберуть на наступні 5 років. Для нього це вже буде 3-я каденція. Головний суперник Алієва – представник опозиційної коаліції професор Джаміль Гасанлі. Він звинувачує Алієва у нелегітимності балотування і корупції. Однак експерти кажуть, що опозиціонер не становить для Алієва серйозної конкуренції. А правозахисники з організації Human Rights Club нагадують, що за цей рік десятки опонентів чинного президента були заарештовані. В Україні все більше політв'язнів, нині їх 142.